інформаційні підсумки тижня, що минає, підбиваємо разом. Ви дивитесь щотижневик день за днем. Вітаю. 375 тисяч населення Кременчука і Кременчуцького району обслуговує сьогодні обласна Кременчуцька станція переливання крові. Цього понеділка у її стінах було неабияк гамірно, бо день 14 червня з 2005 року у світі визначено Міжнародним днем донора крові. Проблем у цій галузі на сьогодні більш ніж достатньо, і ми про них неодноразово говорили. Відтак, наша знімальна група пішла у цей медзаклад, аби разом із іншими причетними до шляхетної справи відчути свято, а разом з тим і відчути, як то воно бути донором, наша Анна Плаксій відчула. Вперше і поки що востаннє я здавала кров, коли мені було ще 18 років, студенткою. Тоді ніхто ні про що мене не запитував, просто зняли з занять і ми потрапили на СПК. Сьогодні я прийшла, по-перше, принагідно, по-друге, усвідомлено, і, по-третє, я хочу знати свій рівень антитіл до COVID-19. Окрім того, звісно, мою кров обстежать ще й на СНІД, сифіліс, гепатити. Я отримаю 70 гривень компенсації за обід і маю право на 2 оплачувані вихідні. Або разом, приміром, сьогодні і завтра. Або ж, і тут увага, нові правила до своєї чергової тарифної відпустки. Тож, реєструємося, по крові з пальця визначаємо групу, проходимо терапевта і буфет. Лікареві я сказала, що вдома я поснідала і попила чай, але лікар сказав, буфет – то святе. І обов'язково перед здачею крові треба пройти буфет. А тим часом 19-річний Іван саме сьогодні на радість і гордість батькові вже здав свою першу дозу. У мене тут працює отець, і сьогодні в честь праздника, день донора, позвав мене, щоб я теж здав кров. До цього ні разу не здавав. Ну, поначалу серце колотило, чесно, персонал бігає вокруг тебе, дійсно слідить за твоїм состоянням, щоб ти в обморок не упав і щоб у тебе все було нормально. Ну, а потім все нормалізувалось і як потихеньку отошло. Після 19-річного юнака виказувати острах вже якось і соромно. Тому якомога впевненіше вмощуюся у спеціальне крісло. Сказати, що персонал надуважний – це нічого не сказати. Тут професійність кожного відчувається у словах, діях, погляді і підході до кожного пацієнта. Мене вкололи, до речі, ну жодних відчуттів, жодних. Так голка увійшла м'яко-м'яко і зовсім не боляче. І все ж моє певне хвилювання розпізнає пані Ірина. Вона у кріслі навпроти, сама медик і донор. На моє зізнання про резус негативну групу крові медперсонал у залі помітно радіє. О, так ви прямо ще у нас. А я починаю відчувати себе таким собі скарбом. У залі поки що з мінусом я така одна. У 15% населення група крові резус має негативний. І це дефіцитна група крові. Усіх, у кого резус негативний, СПК запрошує на здачу. Ручку не згинайте, пов'язочка на 2 години буде добряче. Ну от, власне, і все. До речі, поки 10 хвилин з мене витікала потрібна кількість крові, мій оператор відзняв святая святих СПК – склад готової продукції. Тут і холодильні установки з моторошними температурами, і звичайні холодильники. Ось, приміром, поличка, куди вляжеться згодом моя друга резус-негативна. Червона еритроцитарна маса не потребує наднизьких температур. Їй достатньо плюс 2, плюс 6. Глибокої заморозки потребує плазма. Це також дуже цінна річ, особливо та, що з антитілами до ковіду. Це жовта плазма, тому що клітки ми забираємо в еритроцит содержащий, а це фактично гормони, ферменти, фактори свертування. І 98% – це вода. Температура хранення її – мінус 30 і ніж градусів по Цельсію. Тобто ви бачите, що от у нас 2 низькотемпературних холодильника, в яких у нас знаходиться іменно плазма. Для нашої станції сьогодні вкрай потрібна 4-та мінус та 3-та плюс, ведемо вдалі пані Світлана. Були розтрати на пацієнтів. А от чого в нас нині не виробляють зовсім, так то тромбоконцентрату. Цим наразі займається Полтава. До речі, в області 3 таких собі СПК-виробників – Кременчук, Полтава і Лубни. Кажуть, продукцією у надзвичайних ситуаціях обмінюються, проте воліють мати такі свої запаси. Особливо ми дуже нервничаємо, коли наступають праздничні дні. Чому? Коли в маї було велике кількість вихідних, коли в грудні у нас там троїться один вихідний день Конституції.
что станция не будет проводить заготовку донорской крови. То есть мы должны подготовить запасы, создать резервы для того, чтобы мы без проблем могли выдать на наш регион все необходимые компоненты. Регион большой, 376 тысяч человек. А тепер повернемося до тих героїв, які час від часу старанно наповнюють цю скарбницю життя. На свято сьогодні запросили багато шановних у місті донорів. З родини Світлани, приміром, прийшли четверо. Більше 18 літрів за їди почесного дають. Років вже 15, мабуть. По-перше, чоловік там почав нашу цю сімейне діло. От, у нього сестра потребувала крові, потім перша моя дитина потребувала крові, я так от подивилася, що, мабуть, треба. І так почалося. Да. Зараз там ще три хлопця моїх. Нічого собі, у вас четверо сьогодні прийшло? Сьогодні, так, да, дочка не змогла на роботі. Були тут сьогодні і наші най-най-най – заслужені донори України. У Кременчуці таких п'ятеро – Олександра Запорожець, Валентина Муштата, Юрій Коваль, Леонід Братухін та Юрій Троцький. Чекають указу про присвоєння статусу ще два кременчужанина – Микола Титаренко та Олександр Лєбідєв. І це непоганий показник, бо на усю Україну сьогодні заслужених усього лише близько 100. От цієї душі я поздравляю всіх донорів в вашому лице з цим днем. Я хочу пожелать вам крепчайшего здоровья, семейного благополучия, счастья. Пусть старицей вернется то добро, которое вы принесли людям. До речі, кілька благодійників сьогодні потребувалися про святкові солодощі для тих, хто безкоштовно ділиться часточкою свого життя з іншими. А серед донорів ми побачили і тутешніх медпрацівників. Велика шана і подяка їм за це. Загалом же 43 людини здали кров у нашій СПК, поки ми готували цей репортаж. Не треба цього боятися, тобто будьте впевнені, що ви робите добре діло. Ну, а персонал, звісно, ви молодці, що от слідите за людьми і швидко проходить процес здачі крові. Донорам міцного здоров'я приходити до нас. Бути оптимістами і ніколи не хворіти. Будьте здоровими, щоб кров допомагала всім людям. Щасливого довголіття бажаємо героям дня сьогоднішнього і ми. А станції так хочеться побажати, щоб кількість донорів завжди значно переважала кількість проблем. Чергові обнадійливі обіцянки лунали на початку тижня у Полтаві з вуст обласних чинів. Йдеться про роботу двох промислових підприємств нашого міста – КРАЗу та Крюківського вагонобудівного заводу. Вкотре йшлося про те, що чиновники різних рівнів вкрай занепокоєні тим, аби ці підприємства та їх працівники мали роботу. Буцімто нині знову-таки обговорюють варіанти держзамовлення. Прямою мовою далі. Деякий час тому приїжджав віце-прем'єр-міністр з питань стратегічної галузі промисловості пан Олег Уруський та міністр оборони Андрій Таран на автозавод КРАЗ відвідували щодо можливості держзамовлення. Також минулого тижня очільник області ініціював зустріч з новим міністром інфраструктури Олександром Кубраковим. Разом із народним депутатом Олександром Трихуним і керівником Крюківського вагонобудівного заводу Володимиром Приходько актуалізували теми держзамовлень для КВБЗ, знайшли можливості, і з свого боку КВБЗ Володимир Приходько сказав, що зможе виконати всі ці замовлення в термін, який був зазначений. Також що завод може долучитись до запровадження високошвидкісних магістралів в Україні. До речі, як чули з вуст віце-губернатора, серед осіб, які ведуть перемовини щодо держзамовлень для кременчуцьких промисловців, імен та прізвищ, власне, нардепів від Кременчука якось не лунало. Воно й зрозуміло, адже у наших обранців є інші справи. Бо той такий нардеп Мовчан, як відомо, минулого тижня разом із кременчуцькою фіолетовою командою їздив до Кам'яних Поток, де намагався зірвати сесію Кременчуцької районної ради. Тож, які там промисловці з їхніми буденними проблемами? –
Стільки уваги до кременчуцьких бібліотек, певно, ще не було ніколи. У вівторок кременчуцькі обранці розпочали підготовку до чергової сесії міської ради, зібравшись у стінах мерії на засідання президії, під час якого, зокрема, градоправитель обіцяв, що депутатам про закриття частини бібліотек філій та переформатування храмів книги розкажуть докладніше. Власне, так і відбулось вже наступного дня під час депутатської комісії, покликаної опікуватись питаннями освіти, молоді та культури. І перше, про що дізнались, пан Малецький голів депутатських фракцій на президії ввів в оману. Про це і не тільки дивіться у наступному сюжеті. Мова про звільнення як така не повинна йти. Ми говоримо зараз про те, що ми маємо штат, маємо людей, які працюють, і цих людей треба перевести відповідно на ті укрупнені хаби, про які ми говоримо. Але якщо ми говоримо про людей, які мають вже бути на заслуженому відпочинку, я з великою повагою, але там 73 роки, важко працювати вже. Ось так і вір нашому градоправителю, який, схоже, просто одурив і міських депутатів, і усіх наших глядачів. Бо, як з'ясувалось вже наступного дня, без роботи владники залишать не лише бібліотекарів пенсійного віку. У даному випадку, дійсно, ми будемо скорочувати людей. На сьогоднішній день у нас працює 189 працівників. Після реалізації станеться 102. 38 працівників – це буде штатний посад, це буде скорочено по дитячій бібліотеці, 39,5 буде скорочено по дорослій бібліотеці. Там є люди, які пенсіонери, є люди, які підуть дійсно на працевлаштування через біржу. Серед іншого, пан Кондрашов повідомив, бібліотечна система, яку мер і команда хочуть знищити, працює у Кременчуці з 1974 року. І ось 2021 стане для міських храмів книги крайнім. У мерії розповідають, що прагнуть повністю переформатувати міські бібліотеки. Про це навіть підготували відеоролик. Але через якість онлайн-трансляції депутатської комісії бібліотека майбутнього має досить розмитий вигляд. Нашому мультипросторі буде цікаво і дітям, і дорослим. Публічні бібліотеці є клуби цікавих зустрічей, лабораторія читальського смаку, кінозал у бібліотеці, IT-студія, комп'ютерна азбука, квести, майстер-класи, клуб любителів іноземних мов. Втім, розмита і абсолютно нечітка не лише картинка відеотрансляції про майбутнє кременчуцьких бібліотек. Так само у мерії сьогодні не мають ані реальної програми переформатування, ані власне грошей на осучаснення бібліотек. Що відомо точно, управлінці-реорганізатори залишать читачам лише 5 бібліотек філії. На околицях же міста, виходить, культурні осередки міська влада знищить. Головний офіс Кременчуцької міської публічної бібліотеки розташовано за адресою вулиця Європейська, будинок 66/13. Працюють 5 філій. Проспект Лесі Українки, 13. Кілька бібліотек по вулиці Суворовій. На правобережжі це філії за адресами вулиця Івана Приходька, 32 та вулиця Республіканська, 65. До речі, якщо мер напередодні переконував депутатів, що до міських бібліотек майже не ходять, то вже самі бібліотекарі сьогодні визнають – попит на книгу є. От лише останнім часом храми книги у місті просто кинули на призволяще. Не виділяють грошей ані на сучасні ремонти чи оснащення, ані на поповнення бібліотечного фонду. Ці всі аспекти ми вже закладали 5 років тому в програму соціологічного розвитку бібліотечної галузі. Тому депутати її приймали. Там всі ці пункти розписані. Щодо автоматизації, щодо прикладної техніки, ремонт приміщень. На жаль, на цю програму не було виділено коштів. Те ж саме стосується поповнення і оновлення бібліотечних фондів. Ми потребуємо майже 50-відсоткової заміни бібліотечних фондів. Тому що потреба читальська, вона існує. Якщо практично не фінансували бібліотеки раніше, хоча вони потребували і не так багато грошей, зважаючи на інші мільйонні витрати посадовців, то де тоді візьмуть кошти на сумнівну бібліотеку майбутнього? Це питання від депутатки Горославець залишилось без відповіді. У 19-му році 775 тисяч, у 20-му 450 і у 21-му 367.
Чи були кошти ці? Ні, кошти не затверджувалися. Я просто до чого веду. Колеги, ми зараз, як комісія, будемо приймати рішення про реорганізацію, про скорочення, про нас переконали в тому, що це вимога часу, що вивільниться 12 мільйонів. На зараз ми не бачимо дорожньої карти і приблизного кошторису, скільки нам буде коштувати ця трансформація. І плюс на зараз програма розвитку бібліотек практично не фінансується. Так само незрозуміло, чи підвищать після скорочення кількох десятків бібліотекарів заробітну плату їх колегам, яким пощастить залишитись. Пан Кондрашов підтвердив, що надбавками бібліотечних працівників таки обділяють. Не виплачують. Це хотіли. Стаж роботи однозначно платять, але 50% платять в розмірі 2-3-5%, тому що немає на це фінансування. Що ще пролунало цього дня на комісії? На закритих понад 10 бібліотеках-філіях місто заощаджуватиме близько 12 мільйонів гривень на рік. Це загалом і на 77 бібліотекарях, і на комунальних послугах тощо. А тепер для порівняння. Якщо порахувати, то утримання усього лише 9, але ВІП-чиновників Кременчука платникам податків обходиться біля 5 мільйонів гривень на рік. От лише пересічну громаду про те, хто і що для неї важливіше, можемо запитати тільки ми. Влада міська вирішила, що місту бібліотека ця, там 10 бібліотек не потрібні. От що думаєте? Як це не потрібно? Ну, тобто, читачів мало. Це влада нам не потрібна, бібліотека нам потрібна. Ми працівники бібліотеки філії номер 8 для дітей, і наша громада, місцеві жителі дуже обурені тим, що відбувається зараз ситуація з бібліотеками міста. Ну, ми чуємо, що нашу бібліотеку хочуть взагалі закрити і залишити і учнів, і дітей, і людей похилого віку, які відвідують бібліотеку, залишити без можливості брати, читати книги. До нас приходять багато людей похилого віку, які живуть тільки читанням. Багато дітей, дитячий садочок 60-й і одна школа 16-та, гімназія. Усі діти приходять до нас читати. Хочу сказати не тільки як читач цієї бібліотеки, а й як вчитель початкових класів. Я дуже засмучена планами міської ради закрити нашу бібліотеку, адже вона єдина велика бібліотека у нашому районі. Вчителі докладають дуже багато зусиль для того, щоб прищеплювати любов дітей до друкованої книги. Звертаємося до місцевої влади з проханням залишити на цьому районі, на першому за насипу, хоч якийсь єдиний, у нас зараз це єдиний центр, такий культурний і розважальний, і пізнавальний, і навчальний. І у продовження знову-таки про владні пріоритети. Зокрема, про те, що гроші на власний піар завжди знаходять, а ось уже на дітей, виходить, немає. На засіданні президії депутатка Гориславець прохала своїх колег на найближчій сесії, що відбудеться 30 червня, підтримати її ініціативу щодо започаткування безкоштовного проїзду у громадському транспорті і для кременчуцьких старшокласників. Оскільки 10-11 класи залишили не в усіх навчальних закладах, діти змушені їздити тролейбусами і маршрутками платно. В цій програмі я пропоную виділити кошти, ну і взагалі унормувати. Оце недопрацювання, про яке я виступала вже із запитом на сесії, про те, що учні 10-11 класів повинні мати безкоштовне перевезення за рахунок міського бюджету, тому що ми реорганізували шкільну систему. За моїми рахунками, ну і ми з департаментом радилися, і з освітою, і з соціального захисту. На це необхідно для того, щоб з 1 вересня ця норма діяла приблизно 300 тисяч гривень. Трошки більше. 300 тисяч. Угу. Але, судячи з відповіді, отриманої від владників та, власне, мерської реакції на таку пропозицію, управлінці міста виділяти гроші на безкоштовний проїзд для школярів не збираються. Бо така ж таки провладна пропагандистська безкоштовна газетка градоправителю ІКО значно важливіша. І не тільки для того, щоб піаритись там у всій красі та читати про себе добрі оповідки. Виявляється, з тієї ж газетки наш мер особисто черпає інформацію про городництво. Саме для цього, виходить, платники податків оплачують мерські кольорові
наукове видання за 9 мільйонів бюджетних гривень. Я вже неодноразово звертаю увагу, що, можливо, нам варто економити на газеті «Кременчуцькі новини», яка має 16 сторінок повну друку. Можливо, зробити її чорно-білою та трошки меншою за умисою. Лариса Олексійовна, я ваш юмор дуже ціную, ви дуже знаєте, так правильно кажете, але читати щось вже треба, да? Закінчимо. Ми ж бібліотеки скорочуємо. Ні. Навпаки, я пропоную... Ми ж бібліотеки скорочуємо. Ну, Віталій Олексійович, якщо ви вважаєте, що треба дитячий куточок бабушкам, дисконфорт обов'язково кольоровий, не обов'язково бабусям писати інструкцію, як посіяти на балконі кріп і петрушку. Чого? Тут колега один є, бачив, коли я сам особисто редиску саджав. Ну і що? І нормально. Ну, ви ж зорієнтувалися, що треба зернятко в землю покласти. От я цього не знав. У мене вона, знаєте, пішла в бадилля. Я ж її отак сіяв, а треба було от зернятко в зернятко. Якби прочитав газету «Кременчуцькі новини», посіяв би правильно. Нагадаємо, Віталій Малицький, практично насміхаючись над тими, хто поважає паперові видання, привселюдно пояснював і навчав челядь, як конче необхідно впроваджувати новітні технології і користуватися електронною базою інформації. В 989 році могло бути, але в 2021 вже ні. Зовсім інші історії мають бути. А ми з кубіка намагаємося напільникам щось там зробити. Це минуле тисячоріччя. Ларіса, ви на флібусті от буваєте? Я можу завершити. Ні, от скажіть, ви заходили коли-небудь? От те, що Віталій Юрійович каже. Давайте популяризувати оці сервіси і буде зовсім інша історія. Отже, сам виходить таки читає бумажняну порадницю або знову ж таки вводить народ в оману. Собі виплачують без затримок, водночас інші можуть і почекати. Навіть незважаючи на професійне свято, кременчуцьких медиків, міські владники залишають із боргом і заробітної плати, який обіцяють виплатити вже після вихідних. Про це й не тільки говорили вчора у мерії під час коронавірусного штабу, тож докладніше про деякі цифри та факти у сюжеті. Спершу про втішне. Кількість ковід-хворих у місті продовжує зменшуватись, розповідають сьогодні у мерії. За цей тиждень було підтверджено 69 випадків коронавірусної інфекції. В попередньому тижні їх було 102. Тобто ми спостерігаємо зниження захворюваності. Це нам говорять наші статистичні показники. З початку епідемії у Кременчуці загалом зареєстрували 9342 випадки COVID-19. Нині коронавірус лікує 194 містянина. Із них 179 – вдома, інші – на лікарняному ліжку. На сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні перебуває 19 кременчужан та 15 пацієнтів з інших населених пунктів. На кисневій підтримці перебуває 29 пацієнтів. Щодо пневмонії, то ця хвороба на лікарняне ліжко нині вклала 72 пацієнти, з яких 35 мають тяжкий перебіг хвороби. Інформують у мерії і про те, що у місті триває процес щеплення. Зокрема, усіх бажаючих чекають у центрі масової вакцинації, але туди варто попередньо записатись. За тиждень, що минув, вакциновано 3640 кременчужан. Першою дозою вакцинували 2771 кременчужанина, другою дозою 869. І всього у нас вакциновано першою дозою 13603 кременчужанина, а другою дозою, тобто завершено цикл вакцинації, 2373 кременчужанина. Після завершення циклу вакцинації можна отримати сертифікат щодо вакцинування проти коронавірусної хвороби. Його можна отримати у сімейного лікаря. Нагадаю, що у нас продовжує роботу мобільний пункт вакцинації в ліцеї номер 11. Вже журналісти запитували владників про те, чому медиків, які лікують ковід-хворих, позбавили частини надбавок. Відповідь пролунала необнадійлива. Далі виплати можуть ще зменшитись. Національна служба здоров'я оплачує виконання лікувальних всіх процедур і маніпуляцій хворим на COVID-19
згідно кількості пролікованих хворих. Це не глобальна ставка. І тому, звичайно, коли зменшується кількість хворих в наших інфекційних шпиталях, зменшується і кількість надходжень від НСЗУ за виконану роботу. Тому керівники проводять диференційовану оплату. Згідно наказу МОЗ, там оплата йде до 300%. Тобто нема такого, що тільки 300. Це може бути і 50, і 100, і 200. Зрозуміло. До речі, своє професійне свято деякі медичні працівники змушені зустрічати без зарплати. Як повідомив градоправитель, борг перед медиками у 250 тисяч гривень планують погасити вже аж наступного тижня. Ну і про проблеми, з якими зіштовхуються пацієнти, знову-таки запитували у чиновників журналісти непровладних ЗМІ. Йдеться про те, що до міських лікарень нібито повертаються часи, коли потрібно було усе купувати за власні кошти – притул до рукавичок. Пан Малецький же на те радить робити наступне. Прошу про такі випадки повідомляти. Пишіть мені конкретно лікарня, конкретно час, конкретно лікар, і тоді будемо розбиратись. І до новин зі стін Кобиляцького районного суду. Мавр зробив свою справу, мавр може йти. Схоже, за таким сценарієм нині кобиляцькі судді, які наприкінці минулого тижня вдруге взялись за розгляд кременчуцької справи стосовно двох вбивств мера міста та судді, які в авральному режимі минулої п'ятниці, в день, коли саме добігали свого кінця терміни тримання трьох кременчужан неволі, зробили все, аби лишень люди, провини яких довести не можуть майже 7 років, залишались за ґратами і надалі. А самі самоусунулися від розгляду справи. Чому так? Дивіться далі. Отже, минулої п'ятниці трійко кобиляцьких суддів, двоє з яких вже брали участь у розгляді цієї ж справи майже 4 роки тому, і яким просто таки у авральному режимі минулого тижня призначили справу наново, взялися до роботи. Аби, схоже, лише продовжити багаторічне фізичне та моральне катування неволею. Чим, власне, порушуючи права підсудних, зокрема на захист, судді і скористались наповну. Відзасідавши буквально із самого ранку і до пізньої ночі. Ну а вже вчора від сторони захисту пролунали нові клопотання про відвід усій колегії суду. На стадії підготовки справи до розгляду суддя Макарчук усунувся від відкладених на нього обов'язків, внаслідок чого суддя Назарьова, не маючи на те законних повноважень, на власний розсуд, за власним підписом, направила вимогу до установи виконання покарань про конвоювання обвинувачень до Кобиляцького районного суду, включаючи дотримання права обвинувачень на участь в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Тим самим, наслідок бездіяльності головуючої відсутності необхідного досвіду судді Назарьова, суддя Макарчук забезпечив катування обвинувачених шляхом перевезення в нелюдських умовах на значну відстань та їх катування на протязі 15 годин знаходження в скляному боксі, в першу чергу Крижановського, який нещодавно знаходився в реанімації з причини тяжкого перебігу хвороби на ковід і не одужав. Не маючи необхідного досвіду та компетенції, суддя Макарчук, не володіючи знаннями і навиками головуючої судової колегії при розгляді кримінальної справи, не вжив встановлених законом статті 342, 324 КПК України заходів з приводу неявки в судове засідання захисника обвинуваченого Куника адвоката Кияшка, не встановив, чи був захисник повідомлений своєчасно та належним чином про дату і час судового засідання, не поставив питання можливості початку підготовчого засідання без участі захисника на обговорення. Підали сумніву адвокати і незалежність головуючого судді Макарчука та судді Назарьової, які сіли за суддівські крісла лише майже рік тому. І ті, на переконання захисників, схоже, що повністю перебувають під прямим впливом іншої судді із трійки колегії Тетяни Тесленко, яка вже розглядала кременчуцьку справу, ну а нині, схоже, ще й негласно перебрала на себе повноваження головуючого в справі. Щодо залежності та некомпетентності судді Макарчука та Назарьова. Згідно відкритих даних ресурсу судової влади України, вказані судді призначені на посаду суддів районного суду в червні 2020 року, тобто здійснюють правосуддя загалом менше одного року. Згідно відкритих даних Державного реєстру судових рішень, вказані судді мають незначний досвід розгляду кримінальних правопорушень, кримінальних проступків та злочинів на великій або середній тяжкості. Вказані судді взагалі не мають досвіду розгляду кримінальних справ, обвинувачених за вчинення тяжких або особливо тяжких злочинів, не мають жодного досвіду розгляду справ у складі судової колегії суду присяжних. Ця справа, яка є справою найбільшої складності, не є справою для тренування молодих суддів.
Значна відсутність досвіду та необхідність навичок привели до грубих порушень процесуального закону. На стадії підготовки справи до розгляду та під час судового засідання 11 червня 2021 року. Суддя Макарчук підкорився своїм діям судді Тесленка, яке прибрала на себе повноваження головуючої судді, почала вчиняти одноосібні дії, на які вона не має законного права, керування ходом судового засідання, викладення протокольних рішень колегії за дорученням в лапках головуючого, надання дозволів на приєднання учасників до судового засідання після його початку. Відтак, як переконані адвокати, дії та поведінка судді Тесленко прямо вказують на підігрувані нею стороні обвинувачення. Вважаю, що суддя Тесленка продемонструвала в ході судового засідання 11 червня особисту неприязнь до мого підзахисного мильника, колеги, захисника Лазоренка та в цілому до сторони захисту. Це виявилося, зокрема, у відверто зневажливому способі спілкування в судовому засіданні, напівлежачи на столі, іронічно посміхаючись або шляхом перекрикування виступаючого учасника процесу. Ця поведінка судді Тесленка демонструвала її бажання у будь-який спосіб виконати стороннє завдання щодо незаконного продовження тримання під вартою обвинувачених. Власне, піддали сумніву адвокати неупередженість судді Назарьової. Із тих підстав, що та під час попереднього розгляду справи у 2015 році була ще помічницею судді, а проте приймала активну участь в розгляді справи, формувала справу та спілкувалася як з присяжними, так і зі стороною обвинувачення. Що підтверджують відеозаписи судових засідань кількарічної давності, які переглянули цього вівторка. На кожному відео суддя Назарьова знаходилася на цьому місці. Біля неї знаходилися два запасних присяжних, з якими вона мала спілкування. Біля неї знаходилася секретар судового засідання Логвиненко. Тут знаходився прокурор Москаленко і прокурор Рева. Вона мала позапроцесуальне спілкування як з присяжними, так і з прокурорами. І це зазначив Мельник Олександр Олексійович. Мало того, вона мала позапроцесуальне спілкування з потерпілим Лободенко Станіславом Григоровичем і Сошляговою Ольгою Олегівною. При цьому вона була присутня під час допиту всіх свідків, під час допиту спеціалістів, під час допиту експертів. Мало того, вона була присутня під час дослідження всіх письмових доказів. І не тільки письмових доказів. У свою чергу вже Олександр Мельник та його захисники заявили підозру про особисту помсту обвинуваченим з боку Кобиляцького райсуду через оскарження Олександром Мельником дій Кобиляцького суду, які, нагадаємо, призвели до порушення презумпції невинуватості. Мельник за результатами проведення 11.06.2021 року підготовчого судового засідання стверджує і заявляє про особисту помсту щодо нього зі сторони судді Назарьової і судді Тесленко, які не заявили собі самовідвід, а продовжують розгляд справи та в першу чергу ухвалили рішення про продовження свавільного тримання під вартою за те, що він визнав в судовому порядку під час розгляду цивільної справи винними Кобиляцький районний суд, а як наслідок його працівників, так як недостовірна інформація була поширена на офіційному веб-сайті суду, визнав винним голову суду Омельченко за поширення недостовірної інформації, якою було порушено відносно нього презумпцію невинуватості. А тому, на його думку, це помста ще й в угоду голові суду Омельченко. Повернувшись із нарадчої кімнати, суддівська колегія врешті-таки задовільнила клопотання адвокатів про відвід суду. З причин рішень апеляційного суду від 2017 року про порушення Кобиляцьким судом презумпції невинуватості. Хоча на переконання адвоката Олега Миронова, судді від самого початку за таких обставин самі мали заявити собі про саме відвід. А проте, схоже, суд, беручи повторно до себе розгляд цієї справи, мав на меті лише одну ціль. Коли суду потрібно було вкрай от на останній день, 11 червня, продовжити запобіжний захід, вони відхилили всі ці доводи, послались формально на те, що у них немає текстів цих рішень. Хоча рішення опубліковані, ну ці факти суду відомі, він як відповідач, цей суд, отримав ці рішення, як сторона у справі. Тобто ці обставини достеменно суду були відомі, тим не менш суд, знаючи, що не може розглядати цю справу, все ж таки об 11 годині ночі ухвалив оце рішення останнього дня про продовження чергове продовження тримання під вартою. І тоді не могло взагалі ніяких бути підстав для відводів. Щоб ми не заявили, все не є підставою для відводу. Зараз, коли продовжили, виконали завдання, продовжили запобіжний захід, подивились по-іншому вже на цю обставину. Відтак, як переконаний адвокат, від самого початку повторного розгляду справи Кобиляцьким судом всі рішення колегії були цілком незаконними.
Це означає що? Це означає те, що суд, який продовжував в такому шаленому темпі запобіжний захід, він був незаконний від самого початку, тому що суддям, яким стало відомо про підстави відводу, вони відразу повинні використати ці підстави і задовольнити відвід або подати заяву про самовідвід. Але ми бачимо, що в даному випадку є також і тиск з боку апеляційного суду. Тож нині апеляційний суд Полтави вкотре буде вирішувати питання, в якому із судів області кременчуцька справа врешті знайде своє пристанище. Про те, чи відбудеться те такими ж авральними темпами, як те було із Кобиляцьким судом, адвокати піддають сумніву. У нас на протязі 24 годин справа могла знаходитись в одному районному суді, потрапити до апеляційного суду і до кінця 24 годин потрапити до іншого районного суду. Таким чином відбувалось додержання документообігу в цій кримінальній справі. Зараз такого, я вбачаю, вже не буде, оскільки продовжили на 2 місяці, можна вже спокійно його направляти до іншого суду, вже не в такому режимі. Це все фактично є підтвердженням ненормального відношення державної влади, судової влади загалом до цієї справи. Багатосерійна стрічка про запеклу боротьбу за владу, землі та гроші, що розгорнулась кілька тижнів тому у Кременчуцькій районній раді, знову має продовження. Лише тепер це не просто бойовик, а з елементами трилеру. Бо після того, як депутати райради більшістю голосів таки звільнили Антона Самаркіна, з'явилась інформація про погрози вже на адресу родини новообраного очільника райради пана Колотієвського. Водночас об'єднані територіальні громади Кременчуцького району проти вже колишнього голови райради пана Самаркіна налаштовані рішуче. І з усього видно, його повернення на посаду навіть не розглядають. Чому? Про це і не тільки далі у сюжеті. У всій Україні показати, як голова районної ради Самаркін Антон Володимирович, зловживаючи своїм службовим становищем і статусом депутата районної ради, з усього майна Кременчуцького району, 13-тисячному населенню нашої з вами громади передав оцей тренажер з метою знищення всієї медичної галузі. На цих кадрах, відзнятих буквально днями у кам'яних потоках, численна громада, схоже, що стала свідками того, про що буквально позаминулого тижня вже розповідала нашим журналістам голова Кам'янопотоківської громади Анна Самойлюк. Йдеться про прагнення владників Кременчука на чолі з мером Малецьким та його шефом нардепом Шаповаловим володарювати не лише у місті, але й у Кременчуцькому районі. І як тоді переконувала пані Анна, на шляху до загарбання земель Кременчуцького району за майбутнівців не зупинить нічого. Для того, щоб захоплювати цей земельний ресурс, необхідно його звільняти від людей. Для того, щоб звільняти його від людей, необхідно створювати всі ті умови, які позбавляють людей бути самостійними громадами. Знищення освітньої галузі, медичної галузі, ну всього того, що забезпечує життя громадян, гідне, достойне життя громадян. Але громада Кам'яних потоків проти винищувачів у даному випадку медичної галузі сел налаштована рішуче. Твердить, своє майно не віддадуть. Бо інакше залишаться без якісної медичної допомоги, а цього допустити у жодному разі не можна. Все майно, яке повинно бути належати нашій громаді, нашому ПМСД, передано Антоном Самаркіном місту Кременчуку. Місту Кременчуку. І місто Кременчуку вас забрало це все? Місту Кременчуку, запам'ятайте! І ми з вами за наші бюджетні гроші змушені подати до суду, щоб це майно, не дай Бог, Кременчук не забрав. Що дає, якщо Кременчук забирає це майно? До нас приїжджає контролюючий орган, який займається видачею ліцензії. Пише нам припис про те, що в нас немає матеріально-технічного забезпечення на медичну галузь. І протягом місяця ми повинні з вами закупити майна 10-20 мільйонів гривень для того, щоб нас не позбавили ліцензії. Ми новостворена громада,
У нас таких коштів на сьогодні немає. Тому, якщо ми будемо задоволені отаким майном, 2 тижні або місяць медичної галузі на території Кам'янопотоківської ОТГ – це Білецьківська амбулаторія, Кам'янопотоківська амбулаторія, Садківська амбулаторія, Роївський ФАП, Чигалівський ФАП, Чечелівський ФАП, Новоселівський ФАП, Маланівський ФАП – вони будуть усі закриті. Що примітно і добре видно на відео, в інформаційну атаку проти неугодної громади Кам'яних потоків наші міські владники кинули відразу 2 знімальні групи свого кишенькового комунального телебачення. Того самого, на яке з бюджету Кременчука витрачають мільйони, а то і десятки мільйонів гривень. Народе, скажіть, будь ласка, як покращиться медицина і здоров'я населення, коли звільняться Мартіна і дадуть дозвіл на будівництво Біланівського ГУ? А що тут коментувати? А що тут коментувати? Бандюгам тут! Ви нам відповідь дайте! Чи поліпшиться здоров'я населення, коли побудують ще один ГОК? Повторюю ще раз, ворюга тюрми, все! Поки там буде горішні погалення. Ви бачите, ви всі горлянки берете, а давайте міські комунікації. Да, я вам даю розумний коментар. Поки болить, будуть. Живаєні вони будуть, чиї вони будуть, яка різниця, чиї будуть гоки, будуть поки будуть корисні копалини. Будуть корисні копалини, будуть і розробляться вони. А нашому населенню потрібно медичне обслуговування, якісне, розумієте? Якщо у нас це все лишати, що нашим людям, пенсіонерам, дітям робити, скажіть? Я знаю, що Самарцина бажають зняти, або що він не дає дозвіл на будівництво Біланівського. Ми зібралися через год. Ми зібралися, щоб наше населення забезпечували медициною нормально. Як чули, мерські журналісти усіляко лякають сільську громаду, що якщо не буде за майбутнівця Самаркіна, то буде новий гірничо-збагачувальний комбінат. Але грамотній та досвідченій громаді ті залякування ні до чого. Бо, як відомо, своєю боротьбою проти Біланівського ГЗК у різні часи люди намагались ошукати вже о як багато різних політиків та діячів. У той час, як хтось обіцяв новий міст, інші протидіяли будівництву ГЗК. Десь так. Вони з'їжджають на ГОК, щоб відвертів внимання. Да, а вас влаштовує будівництво ще одного ГОК? При чому тут ГОК? Вас влаштовує будівництво ще одного ГОК? Тут ГОК до нас? Дайте мені відповідь на моє запитання. Більше того, свого часу комунальне телебачення не просто мовчало про численні акції протесту проти будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату, а навпаки, владні журналісти розповідали, як це добре фінансово для регіону, що працюють такі підприємства, і які погані політики, які сміють піаритись на темі екологічної безпеки. Одним із головних запитань, що поставили журналісти Костянтину Живаго, стало питання безпечності будівництва Біланівського ГЗК. Адже у місті деякі кандидати у народні депутати активно піаряться за рахунок теми екологічної небезпеки такого підприємства. Печально, що от люди не образовані, люди не розуміючі, люди не знаючі, які тільки хочуть займатися популізмом, які в своїй житті не створили ні сотні робочих місць, не заплатили ні 1 мільйона або 100 тисяч гривень налогів. Популістки розказують, що ми тут зупинимо якісь катастрофи. Тут навіть нічого додати, ну хіба що уточнення. Про те, що судячи з минулорічних сюжетів нашої комунальної телекомпанії, популістами нині є ніхто інший, як вже екс-голова райради пан Самаркін, ну і група наших міських владників, які сьогодні ні з того, ні з сього кидають свої робочі справи та рвуться у боротьбу за Антона Самаркіна і нібито проти ГЗК. Про екологічні проблеми міста, району і не тільки говорили на засіданні профільної обласної комісії, що пройшла у стінах Кременчуцької райради. Засідання розпочали із зачитування листа Полтавського антикорупційного центру про розкрадання бюджетних коштів, виділених міському управлінню капітального будівництва на ремонт життєво важливого об'єкту – каналізаційно-насосної станції СП-17.
За наявною інформацією, яка розміщена на офіційному електронному майданчику публічних закупівель України «Прозоро», комунальне виробниче підприємство «Кременчуцьке міське управління капітального будівництва», ідентифікаційний код 0405-7617, здійснило закупівлю робіт з реконструкції каналізаційної насосної станції СП-17 в місті Кременчуці на суму 20 764 508 гривень 40 копійок з ПДВ. Вважаємо, що фінансування на реконструкцію каналізаційної насосної станції СП-17 в місті Кременчуці є завищеним, оскільки фінансування передбачене на закупівлю найбільш високоякісного обладнання і матеріалів, натомість були використані неякісні матеріали, а ті, які передбачалися проєктно-кошторисною документацією, були замінені. Довгобудові вже майже 17 років. За весь час об'єкт профінансували на 36 мільйонів гривень. Що зроблено, а що ні, члени обласної екокомісії інспектували на місці під час виїзного засідання. Результат оглядин не потішив. Вже під час засідання екокомісії міським посадовцям вказали на некоректному, м'яко кажучи, використанні коштів кременчужан і мешканців області. Сьогодні, коли ми там були, досить уважно старався подивитись і зрозуміти ті обсяги робіт, які були виконані. Зрозуміти все ж таки, що треба для того, щоб цей життєво важливий об'єкт для Кременчука запрацював. І зрозуміти все ж таки, хто винен у тому, що витративши за весь цей час 36 мільйонів, цей об'єкт ще досі не працює. Тому було надано листа з проханням до управління капітального будівництва Кременчуцької міської ради надати копії виконаних актів виконаних робіт. Все гаразд, роботи йдуть, доповіли представники мерії, додавши, що чекають на новий транш у розмірі 8 мільйонів гривень. Не може бути і мови про те, щоб якесь там неякісне обладнання стояло там. Тобто, все найкраще і сучасне, що повинно відповідати на сьогоднішній день. Я думаю, що цей останній транш 8 мільйонів, які б нам надали, їх би було б достатньо. Решту ми, ви б читали, інші джерела надходження. З міського бюджету ми, навіть якщо б не вистачало, ми добавили. Фінансувати об'єкт з обласного екобюджету чи ні, члени комісії мають визначитися до наступної комісії після ознайомлення з актами виконаних робіт. А далі обранці перейшли до багатостраждального берегоукріплення Кременчуцького водосховища. На сьогодні захищено і здано в експлуатацію 500 метрів прибережної смуги. Як з'ясувалося, і цей природоохоронний об'єкт зацікавив правоохоронців. На сьогоднішній день вже ведеться слідчі дії щодо правоохоронні органи розглядають саме використання коштів, які профінансовані в 2020 році і виконані роботи. І також проводиться аудит. У нас на сьогоднішній день працюють аудитори, які саме виїжджали 15-го червня з замірами, і вони у нас працюють до липня місяця, відповідно до подання. Як пролунало, екокомісія оцінила масштаби катастрофи, відвідавши Мазоліївку. Поки поліція встановлюватиме нечистих на руку, посадовці намітили відкоригувати проєктно-кошторисну документацію об'єкта і звернутися до урядовців. У червні 2016 року російсько-українська війна забрала життя військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади Олександра Осіпова. Кременчуцькому воїнові було 48 років. До роковин загибелі солдата у музеї АТО, що при 7-му ВПУ, зібралися рідні та побратими полеглого воїна. Усі разом згадали про трагічні події червня і поділилися спогадами про героя. 13 червня 2016 року російсько-українська війна обірвала життя Олександра Осіпова. З дня трагічної дати минуло 5 років, але час не лікує. Про це в один голос твердять рідні та побратими загиблого воїна. Як згадує дружина Тетяна, її чоловік був щирою, відкритою, цілеспрямованою людиною та понад усе – любив життя. Мені мій супруг запам'ятався життєрадісним, веселим, общительним, завжди йшов на допомогу, ніколи людину не залишав в біді. На нього завжди можна було, в общем-то, положитися.
На війну Олександр пішов добровільно, щоб наблизити вигнання окупанта зі своєї батьківщини. Не одразу, але рідні прийняли цю звістку із розумінням. Ну, для мене була большою неожиданістю, звісно, що він прийняв таке рішення. І якщо я його спрашувала по телефону, чим ти займаєшся, як справи, він відповідав: я тебе захищаю. Спогадами про хороброго товариша, який не знав страху на полі бою, діляться й побратими Олександра. Слова даються нелегко. Вместе пошли, а так получилось, что он не вернулся. Воспоминания, конечно, самые хорошие. Всегда помогал. Не было такого, чтобы отказал в чем-то. Так получилось, что у нас разделили в разные бригады, пошли вместе, служили в разных подразделениях. За мужність і особисті заслуги перед Полтавщиною ім'я Олександра Осіпова занесено до книги пошани Полтавської обласної ради посмертно. Присутні вшанували загиблого запаленням свічі пам'яті, хвилиною мовчання і традиційним ударом у дзвін пам'яті. Ще за однією традицією щомісячних меморіальних заходів, що проходять у музеї АТО, було презентовано конверт із портретом героя. Отакий, це вже погашений, а два конверти без марок. Можна наклеювати марку і посилати комусь із своїх близьких родичів. Нагадаємо, меморіальний проєкт «Конверт героя» було започатковано у 2021 році за сприяння громадської організації «Координаційний центр об'єднань ветеранів АТО» та спілки філателістів Кременчука. Пам'ятну колекцію конвертів зберігатимуть у музеї АТО та у краєзнавчому музеї. Україна продовжує платити дуже криваву ціну. І, на жаль, на початку проєкту у нас було тільки 40 конвертів. А зараз вже 43. Тому цей проєкт продовжується. І ми дуже сподіваємось, що цей проєкт вже скоро закінчиться. Ім'я воїна, хоробре серце якого перестало битися у червні 2016 року, пролунало у спільній молитві. Вічна пам'ять і вічний спокій герою. Вже завтра в Україні відзначатимуть День медика. Свято закріплено указом президента України від 3 червня 1994 року, а ініційовано його було працівниками закладів охорони здоров'я країни. Напередодні Дня людей у білих халатах керівництво першої міської лікарні імені Богаєвського презентувало відділення реабілітації хворих після перенесеного інсульту. У відремонтованому корпусі проводитимуть сучасну терапію інсульту, що зменшує смертність та інвалідизацію. Пропускна спроможність відділення 300 хворих на рік, коли чекають перших пацієнтів. Далі у сюжеті. У Кременчуці будуть ще краще рятувати життя тих, кого вразила найнебезпечніша судинна катастрофа, та ще й реабілітувати. Медичний персонал неврологічного відділення першої міськлікарні демонструє приміщення, де ставитимуть на ноги інсультних пацієнтів. Так как у нас пациенты первые 7 дней лечатся только в отделении сосудистом, по последним данным, остальная реабилитация проводится в условиях нашего отделения. В основном она предназначена на социальную, будем говорить, физическую и психологическую реабилитацию пациентов. На ремонтні роботи та закупівлю необхідного обладнання, медичних меблів та інвентарю було витрачено 4 мільйони 700 тисяч гривень. Відкриття сучасного реабілітаційного відділення для хворих, що перенесли інсульт, стало можливим завдяки співпраці з Національною службою здоров'я. Перша лікарня вже другий рік має договор з Національною службою здоров'я по пріоритетній услузі – це оказання медичної допомоги хворим з острим інсультом. В разрезе этого пакета мы включены в реестр. Мы одна из четырех больниц в области, которая принимает людей с инсультом. То есть мы принимаем Кременчуцкий район, да, город Глобинский. Они все, да, все пациенты. Едут, да, да. И обязательным
И обязательным условием есть это проведение тромболизиса. То, что, может быть, уже кто-то читал, кто-то слышал, это совершенно новый современный подход, который, если пациент поступает к нам вовремя, так называемое терапевтическое окно, ему проводится терапия. И, да, Ирина Николаевна, результаты нас обнадеживают, окрыляют. Сучасна терапія інсульту, тромболізіс для пацієнтів безкоштовна. Так само, як і КТ-діагностика і медикаментозне забезпечення. Віднині у палатах зможуть відновлюватися 12 пацієнтів водночас. Серед ліжок необхідне для реабілітації новітні обладнання для лежачих пацієнтів – вертикалізатор. Стіл оснащено спеціальним механізмом, який здійснює підйом тіла на 90 градусів. Вчера пробовали, надежная фиксация пациента, то есть никуда он не выпадет, поддерживать его не нужно. То есть один медработник может обслуживать этот стол, не нужно количество 2-3, чтобы держали там, поддерживали. Для ефективної реабілітації у відремонтованому корпусі організовано залу лікувальної фізкультури. Ті, хто йтиме на поправку, зможуть дихати свіжим повітрям на облаштованому подвір'ї. З кожним пацієнтом працюватиме цілий штат кваліфікованих фахівців. Сразу забегая наперед, говорю, в этом отделении практически до минимума, да, Ирина Николаевна, будет сведено медикаментозное лечение. Его здесь будут работать, у нас уже в штате есть физический терапевт, у нас есть логопед, у нас есть психолог. То есть это люди, которые должны будут с первых дней начинать работать с подобными пациентами. Першого пацієнта відділення готове прийняти вже наступного тижня. Реабілітація після інсульту – це великий крок у міській медицині. Тут менше було пацієнтів, дай Бог, звісно, але ми розуміємо, що все одно інсульт – це болезнь, яка зараз прогресує, особливо після коронавірусу. Щоб реально приймали людей, одразу ж робили ті процедури, про які ви говорите, тромболізис, зробили КТ, зробили діагностику, виявляли і лічили. Ви молодці, але відкрили, по суті, нове направлення в кременчуцькій медицині. Інсульт – не вирок, наголошує медперсонал. Реабілітація, курс якої розраховано на кілька тижнів, може поліпшити якість життя, відновити незалежність і заново освоїти втрачені навички. Відновлення у відділенні після гострого інсульту зможуть проходити не тільки кременчужани, а й жителі населених пунктів Південного медичного округу. У цієї родини життя кількох поколінь напряму пов'язане з медициною. Це може здатися неймовірним, але представники цього роду віддали порятунку людей від хвороб майже 1000 років свого життя, якщо брати усіх разом. І це тільки те, що можна обрахувати. Про неймовірну медичну династію Мишкових, Бобрових, Бурових до Дня медика ми дізналися з тільки-но віддрукованої саме до Дня медика книги, яку авторка принесла у дарунок нашій редакції. Анна Плаксій приймала дарунок. Ніна Бурова, корифей кременчуцької медицини, цього дня відкрила нам величезну і страшенну таємницю. Вона не хотіла бути медиком. Але що було вдіяти, коли усі родичі навкруги, лікарі і вибору в тебе – нуль? Ну як дивитися потім в очі кардіологу мамі, травматологу-ортопеду дяді, а головне – дідусю Гриші, полковнику медичної служби з 70-річним стажем роботи, який пройшов 4 війни? Саме тому сьогодні інтерв'ю з авторкою книги «Шляхом поколінь» розпочинається так. Ну, я з сім'ї медиків. Значить, і от ми обнаружили, що у нас 5 поколінь медиків в одній лінії тільки йде. А якщо взяти всіх наших медиків, то це десь ми працювали, десь чоловік більше 20 їх є. І, около, я підсчитала навіть, стажа десь около 1000 років виходить. У книзі 10 головних героїв, але це ще не всі, веде далі авторка. Тут загалом відстежено гілку з 5 поколінь однієї лінії. Повторимо, на дівчинці Ніні медична династія могла б дати збій. Проте… Вийшло так, що, вроді би, за мене все вирішили мої родственники, в частності, мій дядя. Він определив мене в стоматології, ну, мабуть, от по істеченні вже… многих лет работы, почти более 40 лет я проработала в медицине, я таки поняла, наверное, что немножко где-то я ошиблась. На жаль, у медінститутах ніколи не вчили бути менеджером-управлінцем. А саме цей хист випускниця-стоматолог Ніна відкрила у себе, коли доля закинула її у забуте Богом селище на Закарпатті. У нас група була, в нашій групі були практично всі виходці з села. А мы с мужем были два горожанина. Значит, когда мы распределились, мы оказались в селе, все остальные в городах. Харків'янка за місцем народження, навчена стоматологічних премудрощів у найсучаснішому на той час виші, пані городська докторка із жахом оцінила свій перший кабінет.
парикмахерское кресло, вместо зубоврачебного кресла, большой таз, это так, ну, может, там мыть надо было, я не знаю, и педальная машина. Значит, педальная машина стоматологическая, то есть мне надо было, как на швейной машине. Тут я пришла в ужас, расплакалась и уехала в Ужгород. Там вона буквально взяла у полон свого натиску і свого жіночого шарму високе районне керівництво. І швидко, за певний час, усе вже було, як годиться. Я отримала і нову установку, і нове крісло, сухожаровий шкаф. Тобто це буквально як чудо якесь, як в сказці. Ну а потім Кременчук. Стомат-кабінет у другій міськлікарні, друга стомат-поліклініка, де у Ніні помітила новатора, головлікар Сподіна, і доручила їй створити санпрофвідділення. Активну і енергійну молоду лікарку тут же оцінили у міськздоров'відділі і забрали до себе інструкторкою аж на 10 років. Потім призначили головлікарем шпиталю ветеранів війни, ну а вже на заслужений відпочинок пані Ніна Бурова пішла із посади головного лікаря станції переливання крові у 2012-му. До речі, увесь цей час вона не зникала із поля зору нашої телекомпанії, бо дійсно майстерно і професійно давала інтерв'ю і організовувала неймовірні святкові і суто медичні заходи. Між шпиталем і СПК примудрилася зникнути на пару років і відкрити у Полтаві кабінет «Віч СНІДу». Это было новое, вообще СПИД, это что-то такое непонятное. Все шарахались от этого, вот как приблизительно от ковида. Ну, это, кстати, один и тот же вирус, ну, приблизительно такой вот по своему направлению. До речі, тим часом її чоловік-стоматолог Ігор Буров був непохитним у своїй професії і місці роботи. Відкрив у 1984-му на набережній госпрозрахункову стоматклініку. І як пішов із неї за недавнього реформування, то вона і закрилася, жартує далі пані Ніна. 30 років люди знали його там як головного лікаря. Натомість за цей час Бурови додали цьому світу ще лікарів. Син Станіслав – стоматолог, донька Ольга і онук Максим – лікарі-дерматовенерологи. Тож, певно, із почуттям виконаного обов'язку перед її величністю медициною, пані Ніна тепер може займатися улюбленою справою – писати вірші, видавати книжки, керувати справами родини. Ну а на моє трохи провокаційне запитання, куди б воліла повернутися, якщо допустити таку можливість, пані Ніна відповіла. Но, наверное, бы я бы вернулась в горздравотдел. Вот настолько там была интересная работа. Каждый день что-то новое, какие-то проблемы, какие-то решения, знакомства с большим количеством людей. То есть импонировала мне эта работа, наверное, да не наверное, а вероятнее всего больше всех. Ох, не той же Миргород и Хорол річка не та, як казав класик. Бо найбільш за все, як зізналася нам Ніна Михайлівна, вона цінує у людях порядність, а це, погодьтесь, рідкісна риса нині. Понимаете, кресло можна займати, а можна з кресла уйти. І я розумію, що ну, всі ми рівні. Сьогодні я начальник, завтра я ніхто. І тому, извините мене, треба себе в кріслі начальника бути чоловіком. Прежде всего, глубоко порядочним чоловіком. А от лікарі, веде далі наша гостя, вони мають бути апріорі порядні люди. Бо у цій галузі головне не втратити відчуття болю ближнього насамперед. Собственно говоря, я так учила своїх дітей. Прежде всего, любіть больного. От іной раз, ой, як ми устали, особливо дочь у мене, вона загружена з утра до ночі, я устала, я не можу. Оля, це люди. А поговорить. Человек иной раз приходит просто для того, чтобы, может быть, высказаться. Надо его послушать. Проте складність теперішніх часів своїм гострим розумом Ніна Бурова нині ой як розуміє. Прежде всего, я хочу выразить опять-таки восхищение тем врачам, тем медикам, которые на сегодняшний день работают. Потому что сейчас работать чрезвычайно сложно. Низкий-низкий поклон всем врачам. Я хочу поздравить их с профессиональным праздником. Пожелать мира, добра, здоровья и огромного-огромного сердца, чтобы всех любить.
Я вас всіх люблю. Вітаємо усіх причетних до свята і ми. І радіємо ще одному фоліанту у нашій візитівській бібліотеці. Таким бачили цей тиждень наші журналісти. Гарних вихідних, насичених приємними і незабутніми подіями. До зустрічі на телеканалі «Візит».